Це пункт тестування, розташований на території Хмельницької загальноосвітньої школи номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Абітурієнтів о 9:45 пропускають до пункту, перевіряючи документи та вимірюючи температуру. У фоє розміщені стенди зі списками учасників тестування. Учасниця ЗНО з Красилова Анастасія Ткаченко каже, мріє вступити на факультет міжнародних відносин. Для цього їй потрібний хороший результат тестування з географії. Я ходила до репетитора і також займалася в нашій школі. Детально готувалась. Надіюсь, що хороше здам. Каріна Таргонін з Базалії планує вступити на спеціальність менеджмент. Дівчина каже, готувалася до ЗНО самостійно. Я готувалася сама, я дивилася вебінари по інтернету, там добре пояснюють, якщо багато зрозуміла, надіюсь, добре складу. У кожній аудиторії на дошці написані правила складання ЗНО для абітурієнтів, час початку та завершення тестування, обладнані місця для особистих речей. Учасник ЗНО з Теофіполя Андрій Бартков говорить, для успішного результату необхідно набрати 180 балів. Каже, перед тестуванням не хвилюється. Готувався сам по інтернет-відеоуроках. Відповідальний за пункт тестування Сергій Бубин розповів, для тестування географії у школі підготували 18 аудиторій. Пункт номер 132, задіяно 18 аудиторій, плановано 270 абітурієнтів, які складатимуть ЗНО з географії. О 10:20 відповідальний за пункт тестування за присутності працівника поліції та уповноваженого з Центру оцінювання якості освіти дістає контейнер з тестовими зошитами, присвідчується в його цілісності. Переконатись, чи все ціле. О 10:30 в аудиторії для нарад в присутності інструкторів та старших інструкторів розпаковує контейнер, дістає 18 пакетів із тестовими зошитами для кожної аудиторії, роздає інструкторам. Об 11 годині розпочинається ЗНО. За словами методистки Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірини Ковальчук, сьогодні останній день зовнішнього незалежного тестування основної сесії. Учасники складають географію. На написання тестів відведено 150 хвилин. Загалом по місту в нас зареєстровано приблизно 3,5 тисячі учасників ЗНО на географію. І по області в нас ще діють пункти. В нас задіяно 5 пунктів на базі міста Кам'янця-Подільського, 4 на базі Шепетівки і 2 пункти на базі міста Славута. Загалом 6 і більше тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання. 169 абітурієнтів із 270 зареєстрованих для складання ЗНО з географії з'явилися сьогодні на пункт тестування у Хмельницькій 18-й школі, розповів Сергій Бубин. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.